14 листопада у Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» у рамках 3-го міського фестивалю дружби учнівської молоді, присвяченому Міжнародному дню дитини, відбулося рандеву «Позашкілля сучасності та майбутнього». Сьогодні ми зустрічаємо дітей з усіх шкіл нашого міста, це учнівське самоврядування, для того, щоб познайомити їх з нашим позашкільним закладом «Академія майбутнього». Ми проводимо рандеву «After School Education», тобто куди можуть піти діти після уроків. І сьогодні діти відвідують майстер-класи, і поки будуть діти працювати, ми будемо працювати і з педагогами, які теж з ними тут присутні. Учні кременчуцьких шкіл мали змогу розширити свої знання та навички у різних сферах за допомогою інтерактиву IT-технологій та професій майбутнього, майстер-класу кроків в аеродинаміку та івент-коворкінгу студія моделювання та дизайну. Діти здобувають навички роботи з комп'ютером, вивчають комп'ютерні програми, створюють ігрові проекти, програмують, вивчаємо комп'ютерну графіку. Бісероплетіння – це ми займаємося виготовленням різних поробок із бісеру, а моделювання іграшок-сувеніру – це ми виготовляємо іграшки, і м'які, і із тканини, і з фетру. Також робимо поробки із бросового матеріалу. Ми навчаємося працювати різними інструментами – столярними, слюсарними, вивчаємо основи техніки і конструювання. Вивчаємо, як будуються автомобілі, як будуються кораблі, як будуються літаки. Це рандеву об'єднало молодь навколо ідей співпраці, креативності та самореалізації, сприяючи обміну досвідом та натхненням для майбутніх досягнень. Тепер, дякуючи міській владі, у нас вже відкрили своє власне укриття. І з цього року ми вийшли офлайн. Цього дуже чекали ми, наші педагоги, і батьки, і діти. І тому із задоволенням запрошуємо вас до нас на гуртки. У нас власне укриття, де ми спускаємося і продовжуємо заняття гуртків. Сучасні виклики вимагають сміливих ідей та рішучих дій. І саме цьому навчає Академія майбутнього. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.